Дорогі мої випускники, хочу привітати вас з цим святом і, здається, ніби не з руки вчителю в цей час сльозу пускати. Але серце знов і знов щемить. Як же так? Невже вас більше не буде? Проте розум каже, що в цю мить ви не діти, а вже дорослі люди. 11 літ – достатній час, щоб знати, хто із вас чим дихав. Всі роки всього було у нас. І на уроках не сиділи тихо, і хапали двійки за предмет, і біло з уроків втікали. Що було, то було. Це вже не секрет. Ці роки не вернуться до вас, але й не забудуться ніколи. Став історією наш прекрасний клас і наша в світі найкраща школа. Ви йдете у нове життя, у життя широке, ніби поле. І лише від вас залежить майбуття, і ви самі творці своєї долі. Хай же буде вам щасливий путь, добрим, легким будь-який початок. Постаратися тільки не забути тих людей, які вас тут навчали. Вірю у те, що зумієте подолати всі перешкоди, та при цьому варто пам'ятати, хто ви, звідки ви і якого роду. Шануйте батька і матір, що дали вам життя і ростили вас. Любі діти, всі мої слова вимовлені щиро, від душі і серця. І я вірю в те, що вони обов'язково збудуться. Люблю вас!